Про дорогу з якісним асфальтним покриттям мешканці вулиці Стародоминицької мріяли давно. Роками люди самостійно намагалися її ремонтувати. Завозили щебінь, винаймали техніку для розрівнювання. Проте через певний час дорога знову руйнувалась. На протязі багатьох років у нас ця дорога не була зроблена. Я ще дитиною пам'ятаю, коли тут танки їхали на Чехи. З тих пір дорога була розбита. Пішні ями були, болото, вся дорога була розбита, калюжі всюди, пройти неможливо просто було. 4 роки тому за гроші з міського бюджету вже капітально відремонтували майже 800 метрів цієї вулиці. Залишилось ще 250, які асфальтують зараз. Дорожнє покриття стелять із дотриманням усіх технічних вимог, щоб служило довго. У 2016 році ми провели капітальний ремонт першої частини, а вже зараз, у 2020 році, закінчуємо, тому що Доминиця – це також частина нашого міста Ужгород, і я вважаю, що тут також повинні бути гарні дороги. Жителі Стародоминицької вулиці тішаться, бо нарешті мають якісну і рівну дорогу. Зараз, слава Богу, що закінчується з ремонтом. Надіємося, що гарно вкладуть. І все буде в нас уже гаразд. Слава Богу, скоро ми будемо ходити по рівній, гарній дорозі. Будівництво якісних доріг – один із пріоритетів ужгородської влади, каже міський голова Богдан Андрієв. І запевняє, до кінця нинішнього року у місті капітально відремонтують ще кілька вулиць.